Вітаю, друзі! Ще одна спроба. У мене не було картинки, чи ви мене бачили, чи ні, тому я його зупинив, цей ефір. Чекаю, щоб хтось появився. Так, я бачу, є зв'язок, сподіваюся, що мене чути. Починаю. Як я анонсував, сьогодні буду відповідати на ваші запитання. Можливо, не я один, біля мене є друзі. Вони будуть мені допомагати. Але перед тим, як перейти до відповіді на запитання, я би хотів сказати декілька слів. Думаю, це важливо і за той час підтягнеться більше спостерігачів. Дивіться, друзі, остання неділя була дуже бурною. Я би сказав, навіть не остання неділя, а останній рік. Ми маємо річницю, дуже багато постів у інтернеті, і ми теж викладали, що було рік тому назад. Мені дуже пам'ятним є день 17-10-17, коли почався попередній Майдан. І на тому Майдані впродовж 5 місяців стояло 50 палаток, були народні депутати, дуже легко було проносити, ставити палатки. Ну, не відразу, але так у нас законодавство сформовано, що якщо народний депутат несе буржуйку, то йому міліціонери дозволяють. Я це говорю тому, що останньої неділі ми з вами були, ну, ми очевидці, ми пробували це теж робити, поставити хоча б один намет. Але тепер не про це. Дивіться, що відбувалося впродовж останнього року. У нас є декілька громадських патріотичних рухів, які намагаються змінити будь-що, розуміючи, що влада є злочинною, цю систему, привести до влади нормальних людей і зробити так, щоб українці, тобто ми з вами, почали жити нормально, гідно, так, як має бути, як ми бачимо у інших країнах навколо нас. Ідеологія у всіх практично правильна. От ми, нам легко про це говорити, тому що ми вже говорили, ми ходили на всі акції. І дивіться, дуже розумна людина Михайло Саакашвілі вибрав стратегію, як досягнути успіху у цій боротьбі. І ми з вами пройшли багато мирних маршів, сподівання на те, що кожного разу у нас буде більше, більше і більше. І в такий спосіб, можливо, коли збереться той 1 мільйон, ми скинемо тих із своїх плеч паразитів і заживемо так, як Михайло Саакашвілі обіцяв нас із своїми 300 спартанцями втілити в Україні ті реформи, які він обіцяв у Грузії. Інша спроба – це наметове містечко Семен Семенченко з Єгором Соболєвим та ще декілька, Володимир Парасюк, хлопці, добровольці. Ми жили з ними там, у наметовому містечку, от був настоящий Майдан, на мою думку, хоча він і не завершився результативно, але в більше 100 днів, майже 5 місяців, ви всі бачили. Я чому це хочу вам усім нагадати? Тому що це дуже важливо. Тепер є ще один рух. Рух Рустама Ташбаєва, який скликав у Празі конгрес. Ми говорили, ми були там присутні, люди вибрали іншу стратегію. І, ну, успішна вона поки що, чи не успішна, поки що зарано судити, але ми знаємо, що в них є там, вони правильно розставляють пріоритети. Першим, ну, я так розумію, це розбудова української повстанської армії, друге – це вибори. І тут ні звідкись взялися хлопці Стячева і пропонують вам інший варіант, враховуючи те все, що відбувалося дотепер. Коли ми за 2 неділі до тих подій, які відбувалися 14-10-18 року, говорили, що для того, щоб перемогти, дуже важливо, щоб всі об'єдналися, ми це говорили не просто так. Ми говорили перше, що чому це треба зробити, тому що треба врахувати досвід негативний всіх попередніх спроб, зробити так, щоб не наступати більше на ті граблі, зорганізуватися і вже вийти всім разом і врешті-решт, розуміючи, що так далі жити не можна, перемогти цю систему. Ми намагалися це зробити впродовж 2 тижнів, ми їздили в Київ, але, ну, результат 14 числа, ви бачили всі, він є безуспішним. 2 дні тому назад Рустаму Ташбаєву задавали про тячівців дуже багато запитань. Я тому так подробно, так детально тепер це все нагадую, бо коли читаю ці запитання, ну, до прикладу, цитую, «Рустам, скажіть, будь ласка, хлопці з Тячева пропонують блокувати на 2 години адміністрації». Я там перший раз у всіх ефірах Рустама Ташбаєва написав коментар, «Не пропонують хлопці з Тячева на 2 години блокувати адміністрації». Ну, трошки ви нас не чуєте.
І тому хочу дуже-дуже детально вам, так як казав, коли Рустам відповідав на ваші запитання, що, наприклад, слідуюче запитання. Хлопці із Тячева кажуть, що вони не вірять у вибори і будуть домагатися добитися результату своїм шляхом. Рустам відповідає, ну дивіться. І він тоді сказав такі слова. Слухайте мене, будь ласка, дуже уважно, тому що я багато разів про це говорив, і це дуже важливо. Він сказав, що владу в країні міняють з двома способами. Перше – це є вибори, друге – це є революція. І він запитав зустрічне питання всім, хто його дивився. Чи готова Україна сьогодні до революції? Ну, скоріше всього, каже, не готова, і ніхто з цим не сперечається, і навіть ми погоджуємося, що до революції сьогодні Україна не готова. Але ми і не пропонуємо революцію. Ми не говоримо, що це має бути на Майдані. Якщо ви нас уважно слухали, то ми пропонуємо трошки інакше. Я вам тепер спробую більш, ну, якось простіше пояснити, що пропонують тячівці. Дивіться, до прикладу, у нас в Україні є 200 тисяч чоловік активних у Фейсбуці, які спостерігають за всіма цими рухами, які я перерахував, і які всіх, абсолютно всіх, поширюють на своїх сторінках. Чому ви, от ви, вас 200 тисяч чоловік, чому ви це робите? Ми робили так само і продовжуємо робити, тому що для вас важливий результат. Вам немає різниці, чи це зробить Семен Семенченко, чи це зробить Рустам Ташбаєв, чи це зробить Михайло Саакашвілі. Вам важливо, щоб був результат. Ви готові підтримати будь-кого. І в цьому є дуже велика проблема. Всі цих 200 тисяч не діють скоординовано. Ми пропонуємо провести Майдан не 5 місяців в наметах жити перед Верховною Радою. Нема на цей Майдан в Україні ні в кого ресурсу. Хто був на попередньому Майдані, знає, що таке скриньки, звідки беруться кошти, із-за кордону, волонтери, різні там меценати, люди, яких достала ця влада, по 100 гривень, по 20 гривень, накидували в ті скриньки, і за рахунок того був той Майдан. І тому він, не маючи, не досягнувши ніякого результату, його повторювати вже не треба. Ми пропонуємо вам дуже простий інакший алгоритм. Цих не 5 місяців, 1-2 місяці ми повинні зробити Майдан у своїх головах. Ми повинні жити не в палатках, а в своїх теплих квартирах, на своїх кухнях, на своїх диванах, донести до всього суспільства, до тих людей, які так про це знають, бо це вони дивляться, що якщо їхня дитина, от у неї маленька куртка, бо вона вже виросла, а купити іншу вони поки що не мають можливості, тому що ті чорти підняли газ. І треба, ну, оплачувати, зробити так, щоб і в хаті було тепло, і щось було, що в кастрюлю положити. Це все українці чудово знають. Нам тільки всім треба до тих людей донести, що ми всі разом об'єднаємося і вийдемо через місяць, провівши цей місяць не перед Верховною Радою у наметах, а вдома, вибачаюся. І треба максимально до цих людей донести, що є такі люди, які беруть на себе ту відповідальність. І будуть відповідати за кожний свій поступок, за кожне своє слово. Тому що інакше ми цього не зробимо. І тоді, через місяць, вийшовши на вулицю, вся Україна, вся, абсолютно вся, та, яка бачила нас, щоб були мільйонні перегляди. І тому ми говорили, що дуже важливо, щоб за тим столом сиділи всі лідери. Не хочуть – не треба. Деталь. Відійшов я в сторону, знаю, що часто мене це якби з поганої точки зору характеризує. Мені хлопці про це говорять. Но ми тоді самі. Не хочуть вони, будемо доносити людей про ту саму організацію. Ми будемо це робити. Ми будемо відповідати на будь-які претензії, на будь-які ваші питання своїми діями, які ми робили впродовж останнього року, впродовж 3 останніх років. І тому, якщо нам з вами це вдасться зробити, через місяць ми вийдемо на вулиці так,
Як до прикладу, ви йдете у районний центр, чи їдете, можливо, може вам 30 кілометрів до районного центру, можливо і всі 50. От вам треба виходити, наприклад, субсидію. Скільки разів вам треба поїхати у районний центр? Ну, 3-4. Або, можливо, вам треба зробити паспорт. Вам кажуть, ви не такі документи принесли, ви не таку ксерокопію принесли, вам постійно треба дати 100 гривень. От заради якогось одного документа або якої одної справи ви можете поїхати 4 рази в районний центр. А ми вам пропонуємо заради своїх дітей, заради майбутнього, заради тих батьків, яких ми вже поховали, заради тих людей, яких вже нема, яких загребені під Донецьким аеропортом, які поховані з Небесної Сотні. Треба буде вийти у своїх районах перший раз, другий раз, третій раз і четвертий раз. І коли нас буде багато, і коли ви всі будете бачити, що нас є дуже багато, от тоді ми ту владу змитимо. Змитимо без жодного пострілу. Тому що нас на вулиці вийдуть, наприклад, у одному районі 1,5-2 тисячі. Цього абсолютно достатньо. Я говорю, що не знаю, що буде завтра, але в цьому я абсолютно переконаний. Якщо вийде в одному районному центрі 1,5 тисячі чоловік, ніхто нічого не зможе зробити. І це буде по всій Україні. Блокувати ми будемо не адміністрації, блокувати ми будемо перший раз дороги, нехай буде на пішохідних переходах. Якщо ця влада не буде розуміти, видячи, що повстала повстання всеукраїнське народне, повстала вся Україна і не буде йти на поступки, ми заблокуємо все. Вони не получать ні однієї копійки податку, вони нічого не будуть могти зробити. Ми абсолютно все заблокуємо, бо нас не буде там 1,000 чоловік на всю Україну, а в кожному районному центрі ми всі вийдемо і скажемо, що це наша країна, ми просто-напросто можемо це зробити і сьогодні, просто не можемо зорганізуватися в одну команду. Тому не перекручуйте, будь ласка, наші слова. Не розказуйте, що ми пхаємо камінь з 5 сторін. Я дуже поважаю Рустама. Цей останній ефір, ну, я дивився в записі, не міг подивитися цілком у тому. От такого Рустама я хочу бачити. От за таким Рустамом хочеться йти. Але я вам уже говорив, ми йдемо паралельними курсами. І не можна собі нині дозволити весь ресурс цих усі 3 місяці чи 6 місяців, які нас чекають перед виборами, спрямувати на вибори. Чому ми впевнені, і вже не раз це говорили, що після виборів це зробити буде нереально, бо на виборах президентських ці нормальні люди між собою перегризуться, пересваряться. На вибори підуть чітких 5-7 кандидатів. Терещенко, Іван Бубенчик, Дмитро Гнаб. Я не говорю там за Садового, за Гриценка, за Дерев'яненка, таких, що мають партійні сили. Вони підуть і вони точно програють, бо вони будуть це робити за сценарієм Порошенка і навіть не за сценарієм Порошенка, а за сценарієм тої системи, про яку ми з вами говорили, яка за 27 років настільки чітко працює в Україні, що вона нам дає або у революційний спосіб, або у виборах тільки тих людей, які попередньо до них прийшли, заключили з ними пакт про ненапад, узгодили з ними всі деталі на майбутнє. І тим людям, от вони тільки за 27 років дозволяли приходити до влади. Просто, чітко згадайте собі, що після виборів ще більш-менш влада приходила, яку ми не дуже сильно відчували на своїх плечах. А після революції вони свідомо пхали нам гіршу набагато владу, щоб ті, котрі думають, що можна в такий спосіб завоювати або щось змінити, бо в нас же ж є досвід Грузії, є досвід сусідніх країн, то вони нам пхають от таких чортів, як Порошенко. Друзі, я знаю, що є багато запитань. Я планував це сказати на протязі 5 хвилин. Я зараз перейду до відповіді на ваше запитання. Але я вам ще раз говорю. Нам самим буде це важче зробити. Але все рівно я думаю, я вірю в це і в тих людей, які є в Україні, що ми це зробимо. Тому я не ставлю хрест на тих лідерах. Чому я говорив, як мені закинув Сергій Кириченко, що ви там зробили? Ну, не мені. Він сказав, що не вийшли на Майдан Семенченко із Єгором Соболєм, що там із жопами, він сказав, що там, відсіжували жопи. Сергію, ти не маєш права до тих людей таке говорити, бо вони жили 5 місяців, і всі ми бачили, що з ними робили у наметовому містечку. Ти, якщо вже так поважаєш Мельничука, то ти звертайся до Мельничука, де його жопа була в той час, коли ти, його друг, боровся, ну так як ти кажеш, із беркутами. Тому що, хлопці, не передьоргуйте, не треба тепер про це говорити. Я
говорив минулого разу, аналіз треба робити. Жорсткий – правду, ну, значить правду. Якщо вони не чули до цього часу і прийшли туди, як малі діти, то треба за це відповідати. Що ми зробили в Тячеві, відповідає Сергію, це я не буду говорити. Ми, звичайно, не зробили так багато, як зробив ти. Я бачив твої стріми, я бачив, як ти там писав звернення до Порошенка. Ну, у нас настільки сміливості не вистачає такі жорсткі дії робити. Ну, не вистачає нам поки що рішучості, але колись... Можливо, ми дійдемо до того, що ми рішимося і напишемо Порошенкові звернення. Я, Сергію, поважаю тебе, я це говорив минулого разу, і дуже тебе прошу. Візьмися за розум, почни з себе. То же саме стосується Артема. Хлопці, від вас теж багато що залежить. Я з вами поки що дуже довго не хочу ні про що спільно робити. Але я не кажу, що на вас треба ставити хрест. Об'єднуватися треба з тими людьми, у кому ти впевнений. От ми впевнені. І ми доказали на своїх поступках, якщо біля тебе стоять надійні люди, якщо ти їх жодного разу не підвів, то тоді запорука успіху буде 100%. І ще дуже одне хочеться сказати. У коментарях під Артемом, в Артема чи можливо в Сергія, хтось там написав «Свобода, аватарка, що тячівці контрабандисти». За 2 години до цього нам говорили в Києві, хлопці, вас почали дивитися дуже багато людей, готуйтеся, що до вас почнуть тепер застосовувати якісь там, ну, почнуть вас кимось робити. Я впевнений, що це до того не має відношення, але хочу вас підготовити. Якщо ви хочете знати, що ми робили до того часу, як ви про нас дізналися, включіть відео 22 числа, відео... Звіт або відеосюжет, от 21 лютого ми палили скати. На другий день зібрався мирний мітинг, нам на противагу зібрала місцева влада. І там про нас все чітко сказали. От ми їхні найзапекліші вороги, що вони про нас поганого знали, на другий день вони все сказали. А користуючися нагодою, що я згадав про цей мітинг, хочу вас запевнити. Тоді ми залишили в Тячі одну людину. І ми зробили пост. І один у полі воїн. В них там було, як вони казали, 1000, а один наш товариш вийшов на сцену і просто подивіться, що вони там робили. Вони звивалися біля нього як гади, вони його боялися, людина просто стояла і просила дати йому слово. Вони кричали, боялися, що він почне кидати. 1000 чоловік боялися одного. Коктейлі Молотова ти зараз почнеш тут кидати. Це наглядна приклад просто, як вони... Засранці, злодії бояться навіть однієї людини, яка не боїться їх, яка має їм що сказати. Якщо туди, під районні адміністрації, нас вийде 200-300 чоловік, навіть ті люди, які прийдуть їх захищати, їхні друзі, їхні родичі, не посміють нічого зробити. Мене понесло, нагадаю ще один приклад. У мене на сторінці є відеосюжет громадських слухань із Калин. Чому я хочу про це сказати? Я тепер працюю з групами. Вчора мені написала одна жіночка. Я пенсіонерка, я інвалід, хлопці, дуже вас поважаю, дуже вас підтримую. Що можу для вас зробити корисного? Я їй сказав, сьогодні нам потрібна кожна людина. Ви знаю, що не зможете навіть, можливо, вийти до свого районного центру. Але ви, це сьогодні на наше переконання, є та людина, яка буде учасником того Майдану, який ми хочемо створити. Я вертаюся до громадських слухань. І якщо ви подивитеся на ці громадські слухання, ви подивитеся, 120 чоловік в одному селищі, зрозумівши, що їм хочуть поставити на річці незаконно якісь афірісти ГЕС, яка знищить їхню екосистему, вони зібралися в тому селі, і з них 30 чоловік було за ГЕС, 90 приблизно було проти ГЕС. Я прийшов тих людей підтримати. І я дякую тим людям, бо вони дають нам сили. Вони показали, що це можна зробити. Там були пенсіонерки, там були 18-річні хлопці, там були ті заробітчани, які приїхали із Чехословакії, із тої самої Росії. Вони всі об'єдналися, вийшли і сказали тим засранцям, які прийшли наживатися на їхньому майні, що їм цього не потрібно. Вони одностайно проголосували, не просто проголосували, а нагнали тих в задницю, показали їм на двері, тим горе-інвесторам. І саме головне, тих 30 чоловік, які прийшли підтримати, вони, коли було стояло питання, а хто за те, щоб була ця ГЕС, жодної руки не було піднято. Це я вам говорю для того, що коли ми вийдемо і вони виведуть антимайдани,
Я з вас запевняю, ніхто, ні міліціонери, ні їхні родичі, ні вони самі не посміють вам сказати жодного слова. Вони всі живуть практично майже в тих умовах, що і ви. Добре, друзі, вибачте, я довго затримався, бо тому що обіцяв вам про ваші запитання. Тепер я, ну, можливо, мені хлопці допоможуть. Зараз буду переглядати на ваші питання і давати відповіді. Добре, невеличка пауза. Дімка, які там питання? Це я зброю. Я вибачаюся. Я попрошу ще один телефон, бо тут буде дуже довго вертатися туди. Я просто довго говорив. Які питання? Чи у вас зброя? Давайте я передивлюся, а покажу вам того. Не хочеш? Тут... Мені буде допомагати та людина, яка стояла одна проти тої тисячі на антимітингові. Ну, ще раз знайде. Добре, вибори нічого не вирішать. Я потім взад повернуся, буду тут питати. Якщо ви хочете, то в будний день, а не під пустую Верховну Раду. Дивіться, друзі, під Верховною Радою вийдуть київляни. І не треба говорити, що вони погані, що вони добре живеться. Та неправда, не добре вони живеться. І у київській групі, нашій групі «Київ-повстанці» є, ну, майже стільки людей, скільки в Закарпатті. Бо це, ну, очевидно, що в Закарпатті у нас особисто, у нас найбільша підтримка. Київлян є дуже багато, вони активні, і вони точно ще не вийдуть. Я вже говорив, їм не треба буде їхати в Житомир чи в Тячів. Вони в Києві вийдуть і зроблять те все, що зроблять всі патріоти України по всій Україні. В Київ їхати не треба буде нікому. Чи зареєстрували тячівські повстанці? Що? Чи зареєстрували тячівські повстанці? Молодець, Іван Ванечка взяв надіжду на будущее. Буковина вас вітає. Я зараз повернуся, хлопці мені знайдуть. Ну, я попрошу хлопців самих таких незручних запитань, які найбільш актуальні, я попробую на них відповісти. Чи ви завтра будете на Вічі Громова? Завтра на Вічі Громова ми не будемо. Ми вже в Київ, чесно, друзі, дивіться, це все, як я говорив, потребує ресурсу. В Київ цього разу ми поїхали, бо ми обіцяли, я називав навіть на чий коментар, на Олександра Цегельника, ми поїхали в Київ. Не на заклик Артема Семенихіна, а на заклик вас. Там було дуже багато людей, я не хотів тоді вдаватися в деталі, я назвав це одним поганим словом. Я його ще раз можу назвати, але я під тим словом підрозумів тупість і впертість. Що найбільше, це не наша проблема. Ми для себе зрозуміли, що не то, що з цими людьми, а в такий спосіб ставити одну палатку там, ну це не є, нема смисла. Я дивився стрім Олександра, і він казав, що позитив є. От для нього точно, що є позитив, тому що людина, ну, один рік, якби Саша каже, що він займається активно цими там громадськими якимись діями. І він приїхав в Київ в перший раз. Нічого, він дуже багато що побачив, він навчився від таких людей, от таких, як ми говорили, в Україні є тисячі, сотні тисяч. І ці люди якраз все і поміняють. Саша попробував, подивився, я не можу з ним одному погодитися. Розвідку боєм уже проводити не треба. Її провели Семен Семенченко з Єгором Соболєм і з хлопцями із добровольчих батальйонів, до яким і ми допомагали в Києві. Влада показала в цинічний спосіб в 3 березня, яка вона погана. І тепер іти і випробовувати ще раз, доказувати щось людям, що які вони погані, не треба. Це всі в Україні вже знають. Треба думати, як їх позбутися, як їх перемогти, як зробити так, щоб всі вони відповідали за свої дії, щоб у тюрмах були не торнадівці хлопці, а саме вони. Дивився хлопців, пряме включення, торнадо із обрання там із суда. Не те, коли упав Олександр, коли в нього був приступ, а те, що він говорив перед тим. Ключові слова у нього були круглий стіл, об'єднання. От людина, яка прожила стільки років і під катуванням цієї системи, от вона розуміє, що змінити це все можна тільки тоді, коли ми не будемо сваритися, коли ми об'єднаємося. Тому в черговий раз говорю, давайте ми з вами будемо робити те, що повинні. Вірите нам, допомагайте. Ми
не відступимо, будемо це робити. І на певному етапі, і навіть ті політики, нормальні політики, бо я їх перераховував, і Терещенко, і Дмитро Гнап, там є багато нормальних людей. Вони зрозуміють, що люди вміють за себе постояти самі, і всі до нас долучаться. Нам все треба поки що зробити самим. Як що там? Ставитися до президента Зеленського? Як ми ставимо, хлопці мені будуть читати, попробуємо такий формат. Ми люди прості, ми дійсно вже говорили, що ми будемо діяти нестандартно, не так, як від нас очікується влада. Ми це робили у лютому перед Верховною Радою. Ми казали, нам не треба сцен, нам не треба мікрофонів, диктофонів, прапорів, молодці, ганьба. Це все настільки нам вже приїлося. Ми будемо просто в стрімі говорити, що ми будемо робити на протязі 30 хвилин. Це, якщо це не вдасться, будемо через півгодини, 40 хвилин робити слідуюче. І тому навіть, можливо, буду на ваші відповідання, хлопці мені будуть читати, я буду відповідати. Як ставимося до президента Кауть Зеленського? Це проекти, я вже це говорив, ми в президентів співаків і юмористів, дуже погано ставимося. Я би в жодному разі за цю людину не проголосував. Ні за одного, ні за другого. Я згідний з тим, що президент не мусить бути, от до прикладу, як я говорив про Івана Бубенчика, коли йому задавали питання про якісь там транскордонні чи економічні там відносини. Президент повинен бути в першу чергу, на мою думку, чесним. Прийде той час, коли він позбавиться злодіїв у владі і зробить все, що хто буде красти, то буде сидіти в тюрмі, а можливо через рік, через два треба буде і хорошого президента, який буде там вже займатися великими економіками, великими там міжнародними відносинами. Хоча в нього буде для цього і прем'єр-міністр, і хороша команда. Я би хотів видіти Івана Бубенчика не таким, що він намагається вгадати, що треба відповісти цій людині, а просто, щоб він сказав, що мені пофіг, хто буде там, економіці чи хто. Я знаю, якщо він від вас щось вкраде, я його просто-напросто виведу і розстріляю. Оце є буде президент. Тут на питання такий коментар. Іване, вам пропонують очолити структуру УНА. Це і була б дієва співпраця. Коментар. Мені пропонують очолити структуру УНА. Рустам вже говорив, що Іванові було запропоновано посаду. Так, я знав це до того, як я виходив у стрім. Це було найправильніше сказати Рустаму, він про це сказав, він запропонував мені очолити західний регіон, це було, коли ми їхали першого разу в Київ, Рустам мені зателефонував, я вже про це говорив, я не вмію розбирати навіть автомата. Якщо генерал-майор, бо після призначення присвоюють таке звання, якби мені присвоїли звання генерал-майора людині, яка не вміє розбирати автомата, я рахую, що ця людина буде не на своєму місці, неефективна. Кожен має займатися своїми справами. Я подякував за честь і чемно відмовився. Не тому, що я гордий, не тому, що там це для нас за низько, це для нас за дуже високо. Займаємося, кожен повинен тим, що вміє. І де його будуть поважати ті люди, яких він буде очолювати. Ви вечером 14-го призвали вийти 15-го, номер прийшов, а ви ні. Так, зараз відповім на цей коментар. Вечором у стрімі нам говорили, до речі, що ми там прийшли, постояли з боку і кудись втекли. Ми виходили 3 рази в стрім. Перший стрім, коли ми розуміли, що нічого нема, ми пояснили ситуацію і казали, що скоріше за все зараз хвилин через 20 будемо їхати додому. Коли почала накалятися ситуація, ми були не біля Артема, не біля Сергія плече в плече, бо тому що на тій сцені, як ми давно говорили, слава Богу, в нас так ще не було, і сподіваюся, нам не треба буде туди йти на ті сцени. Найдуться достойніші люди. Ми були перед тими дітьми, які стояли на стелі, я був на 2-й чи на 3-й ступеньці перед беркутами, я включив стрім, і нас дивилося тоді онлайн 2000 чоловік. Я рахую, що навіть якщо тільки це, то ми дуже добре зробили, що ми там були, бо ті керівники, командири цих спецпідрозділів, коли виділи, що за допомогою вас онлайн дивиться там 700-800 тисяч, це буквально декілька хвилин по 100 чоловік додавалося. Вони дали команду їм піти звідти. Можливо, вони настрашилися Артема Семенихіна. Можливо, вони настрашилися вас, що ви все будете бачити і переглядів буде от на сьогоднішній день 420 тисяч цього стріму. Я цього не знаю. Але ми були перед беркутами,
Хоча багато людей нас тягло за руку і казали, що вам там не потрібно бути, бо вже вам не треба з ними битися. Я тоді говорив, якщо будемо битися, будемо битися. Третій раз ми вийшли в стрім і сказали, люди, ми поїдемо додому. Уже Артем озвучив, що розходяться і на другий день 12, на 12 годину будуть сходитися. Я тоді звернувся до київлян. Вам найближче, якщо маєте можливість, підтримайте людей. Якщо хтось хоче з регіонів, теж приїжджайте. Ми тоді казали, що ми вже їдемо додому. Так що ми нікуди не втікли, нікого не здурили, ми відповідаємо за свої слова. Ване, в чому різниця між вами і Рустамом? Я думаю, що багато є різниць, але ідея в нас одна. Дія, ну, нашу дію ви бачили, Артема дію, це є конгрес, це є послідовність, він реагує на всі ці закиди. Саме головне, що в нас є ідея і дія. Організація, от ми говоримо, не можна тепер нехтувати тою можливістю, а можливість, от якщо можна вивести мільйон людей на вулицю, то можна це зробити не в Києві, бо жодним разом ніхто їх туди не виведе. А сьогодні це не можна скористатися таким моментом, щоб об'єднатися і Рустамові, і Семену Семенченку, і Єгору Соболєву, і Михайлу Саакашвілі. Якщо ці люди об'єднаються, то тоді наша, ну, наша свобода, наше майбутнє, наше гідне життя буде вже через декілька неділь. Якщо вони завтра почнуть це робити, якщо через три дні вони сядуть за круглий стіл, поки що їхні представники, якщо ми включилися і в прямий ефір, і нас дивилося 2000 чоловік, а ми до цього їм говорили, що саме головне донести, якщо буде на що дивитися, якщо буде ви сидіти за одним столом і скажете, що ви їх, людей, не надурите, людей буде дивитися, це все побачать мільйони. За один раз, за другий раз і за третій раз. Тому я не бачу якоїсь різниці між мною і Рустамом. Рустам є в Америці, він, я вважаю його, що він робить це все щиро, він вірить у те, що... Це дуже головне, що він вірить у те, що він робить. В нього є підтримка, я говорив, не дуріть нас, не розказуйте нам, що треба йти до вас, або до тих, або до тих. Вам, жодному рухові, не потрібні тячівці. Вам потрібна та підтримка, яка є отут. Нас тепер дивиться 627 чоловік, це не дуже багато і не дуже мало. Це є нормально. Якщо нам люди вірять, то... Я думаю, що вони борються не за тячівців, а за прихильність тих людей, які вірять тячівцям. Ну, приблизно так. Треба Пашу Павлова в ваше коло. Пашу Павлова в наше коло. З Пашом Павловим сьогодні розмовляв, бачу, що він дивиться стрім. Привіт, Паша. Паша Павлов вчора виходив у ефір, 40 тисяч перепостів за сутку. Паша Павлов займається дуже доброю справою. Я говорив, у нас із Пашем так само ідея одна, тактика трошки різна. Паша працює на місцях, в нього громадська організація «Доста Закарпаття», він більш акцентований на Закарпатті, хоча виїжджає, коли потрібно, і в Київ. Коли нам було потрібно, він завжди нас підтримував і знає, що може розраховувати так само на нашу підтримку. З Пашем Павловим у нас проблем нема. Так що він є у нашому колі, а ми є в колі Паші Павлова. Ситуативно, коли що треба, ми знаємо, що один одного підтримують. І це саме головне, що знаємо не ми, а знають наші вороги. Тому і так легко в нас все відбувається. Як цих людей об'єднати? Як цих людей об'єднати? Дуже просто. Індикатор. Я вже про це говорив. Якщо буде багато переглядів, якщо ви всі, ну, ми тепер розтягнені, бо дійсно нас розтягують. Нас, у кожного є своя організація, от то середина, про що говорить Рустам. Ідея, організація, дія. І вони говорили, і та жіночка, я дуже поважаю ту жіночку, яка написала нам попередній коментар, вона ще написала, щоб ми називали ті фамілії, хто не хоче об'єднуватися. Та ми їх і до того називали, і тепер називаємо. І тут нема проблем, я не дочитав до кінця того коментаря. А як цих людей об'єднати? Я думаю, що ми їх об'єднаємо тільки в тому випадку, коли покажемо, що ми, бо ми... Тобто і ми, тячівці, і ті, що нас тепер дивляться, і Олександр Цегельник, і багато тих хлопців військових, які, ну, я не знаю, вони, на мою думку, мені було дуже незручно, коли на нас дивилися з якимось такими, знаєте, очима нібито. Я не воював, вони для мене герої, саме вони. Сама проблема в тому, що нам всім треба об'єднатися. Коли ми всі об'єднаємося, тоді об'єднаються і вони. Якщо їм хватить для цього розуму, якщо не хватить, ну, то що ми з ними зробимо? Є інші.
дуже буде зовсім абсолютно не проблемою, хто буде потім візьметься керувати країною, коли ми з вами будемо могти це контролювати. Якщо ми переможемо і Бубенчик стане президентом, Саакашвілі прем'єром, де ви бачите себе? Якщо ми переможемо і президентом стане Іван Бубенчик, а Михайло Саакашвілі стане прем'єром, де я бачу себе? Ми з хлопцями тячівцями вже говорили, ми бачимо себе тут у Тячеві, не у депутатах районної ради, а просто ми будемо разом з вами тим, у цій структурі, то, що ми хочемо створити, там обласні організації, без анкет, без анкетних даних, просто цей зв'язок. Ми будемо і залишимося разом з вами там, де є тепер. Ми будемо контролювати Івана Бубенчика і Михайла Саакашвілі. Того, що якщо через неділю Михайло Саакашвілі не зробить те, що він обіцяв, то ми знову ж таки вийдемо на вулицю, знову ж таки у своїх районах, знову ж таки не в Києві. І він буде розуміти, що жартувати із нами не треба. Ми будемо залишатися там, де ми тепер є. Не просто, от революція – це 50%, це відігнати чортів із влади, і ще 50% не допустити того, щоб на то місце прийшли інші чорти. От вигнавши це все і поставивши Івана Бубенчика, ну чи Михайла, чи Таращенка, чи я не знаю кого. От ті люди, які ризикнуть взяти на себе відповідальність робити реформи, будуть знати, що це дійсно є відповідальність. Бо до цього часу вони тільки там з ефірів говорять, ми готові взяти на себе відповідальність. Відповідальність – це, ну, в нас дуже таке, знаєте, збите це слово. Відповідальність – це коли ти відповідаєш за свої слова, за свої дії, за кожні. І ти думаєш, що пообіцяти людям, що сказати, бо тебе за це притягнуть через неділю чи через дві. Саме найважливіше, що є в людини – це не гроші, це авторитет і повага людей. Її здобувають роками, а втратити її дуже легко. Тому, якщо нам вдасться вас переконати в тому, що нам нічого не треба, і ви нам повірите, а віра – це є найбільша проблема, яка тепер тримає при владі тих чортів. Інакше їх не можу назвати. Вони вбили в нас віру, ми нікому не віримо. Якщо ми зуміємо один одному повірити, то тоді вони будуть втікати звідси водою, воздухом, на четвереньках, як хочете. Тому за віру, за авторитет, за репутацію, за повагу треба боротися, доказувати це щодня. І я ще раз говорю, у Україні є мільйони порядніших людей. І я вам навів приклад із селом на Тячівщині, яке відстоювало свою річку. Я вам навожу приклади там різні, будь-які. Ми намагаємося йти всюди. Дивіться, ми були на Майдані. Кажуть, постояли десь із боку, десь там попіарилися. От уявіть собі, якби нас там не було, що би вас розказували. Тому що комусь так дуже треба, що якщо з'явилася десь якась невеличка сила, навколо яких гуртуються нормальні люди, їх треба спаклюжити, обісрати. І тому ми, виходить нам чи не виходить, йдемо туди в першу чергу доказати вам, щоб доказати, що ми відповідаємо за свої слова, і якщо щось обіцяємо, то ми це зробимо. І тому говорю, нам особисто нічого не треба, нам треба все. Нам треба нормальна країна, і щоб там були такі люди, які будуть нас слухати, які будуть, ну, поважати народ України, і для яких слово «Україна понад усе» буде не просто там якийсь вислів, а буде, ну, ідеєю життя. Що думаєте на рахунок підвищення тарифів на газ? Що думаєте на рахунок підвищення тарифів на газ? Що я можу думати? Буде газ і по 15. І це все знову ж таки залежить від нас із вами. Поки що ми не можемо цьому нічого протиставити. Тому я й говорю, піднімають, ну, я вже говорив, Україну треба зробити все, щоб ми не втекли з цієї країни і щоб потім не думали через 70-80 років, як на неї повернутися, як прийти провідати могили наших дідів, прадідів. Вибачте, я говорю тепер трошки так, знаєте, літературно, але в нас знищують. Вони крадуть, в них бюджети пусті, вони намагаються їх закрити якимось там штрафами. Ми про це вже теж говорили.
Одне, що вони не бояться. Вони розрізнили нас, і такі події, як відбувалися, до прикладу, 14-го числа на Майдані, тільки дають їм лишній привод думати, що ми замало підняли ціну на газ. Бо нема кому нам кому нас притягнути до відповідальності. І тому Артему Семенихіну я говорю, ну майже з повагою, друже, не можна так робити. Не треба цього робити. Треба все ретельно підготовувати. І якщо сьогодні люди не виходять, а за рік до того було 50 палаток, а вас там не було, то принаймні почніть із себе говорити і робити якісь дії. Скажіть, чому вас тоді не було? Чому Артем сьогодні каже, що Олегу, не знаю, як його по батькові, Тигнебоку, дякую. Депутатам від «Свободи» дякує. А хтось там прийшов попіаритися, не буду казати про кого. Бо план все ж таки був. План у Артема був такий: 24 вимоги. І якщо мене заарештують, керувати буде на Майдані Сергій Кириченко. Цей план був озвучений за 10 днів до цього. Сергій Кириченко був учасником закритого чату «Координаційна рада». Я теж там є, я бачив, що там є і Артем Семенихін, я бачив, що там є і Єгор Соболєв. Ці люди, ну, майже нічого там не говорили. Але за 10 днів, коли Сергій Кириченко написав такий лозунг «Петя нелегітимний», ну, такий велике-велике таке речення, і я його всюди бачив. А йому питають, ну, це ми вже чули, скажи, що будете робити, ти ж заступник. А він каже, так що тобі об'ясняти, якщо ви не збираєтеся туди йти? Та каже, ну, ти збираєшся, поясни, ми донесемо це до інших людей, може, люди почують. Він став, вийшов з того чату. Ну, вони за 10 днів до цього, коли їх питали, що треба буде робити, ну, Артем же ж назвав його, що після того, як його заарештують, у нього були такі підозри, то буде керувати цей. Ну, про що це говорити? Про що далі говорити? Артем, друже, берися за розум. От то, що я говорив, коли казав Рустам, що тячівці зверталися до влади, беріться за розум, до влади ми точно цього не говорили. А от таким, як Артем Семенихін і Сергію Кириченку, я можу сказати, беріться за розум, бо у вас його немає. Що нам зараз робити для об'єднання? Що нам зараз робити для об'єднання? Ну, я вже на це давав відповідь. Що робити? Якщо вірите нам, минулого разу дуже багато людей поставило плюсики. Я сижу, пишу в групах, у наших групах обласних, в яких додаються люди, в яких я запропонував, попросив людей, які мають можливість, час, бажання приділити трошки своєї, ну, свого часу для цієї групи, треба брати на себе відповідальність і починати організовувати районні групи. Тому конкретно, хто не є в групах, хто є в групах, вони все вже читали, все робиться. Хто не є в групах, вірить нас, будь ласка, після цього поставте плюсик, і не тільки плюсик, бо попереднього разу я сказав тільки про це. Поставте плюс і область, у якій ви проживаєте, щоб ми менше тратили на часу на те, щоб розкидати вас по обласних групах. У цих обласних групах повинно бути не більше 50 чоловік, потім ця група залишиться групою міста обласного значення, а всі інші людей розберуть у районні групи. Це дуже простий механізм, можливо, і не на кращий, за допомогою Фейсбука. У той час, коли через місяць, коли ми не в палатках, а в себе на кухнях проведемо цей Майдан, народний Майдан, без грошей, без каш, без беркутів, а донесемо до всієї України те, що ми хочемо зробити, то коли ми через місяць, якщо, ну, я вірю в це, що це можна зробити, будемо виходити на вулицю, то піде чітка, ну, не команда, а пропозиція. Перший раз просто вийти на вулицю у ваших регіонах тих людей, які вже є в тій групі. Просто для того, щоб показати, що і в вашому районі є організації, є представники народного повстання і готові так само сказати тій владі, що ми є частинкою одного великого цілого українського народу, який вас найняв на роботу і знає, як вас з тої роботи не просто зняти, а посадити в в'язниці. І тому це найголовніше, що треба робити. Вірите, вас нема в групах, дуже вас прошу, це дуже важливо. Не для нас, а для того, що ми хочемо зробити.
поставте плюсик і назву області. І коли вас додадуть у групу, будьте там активними, додавайте туди. Попередньо, я вже написав, якщо вас додадуть у групу, ви, зайшовши в групу, додайте туди 3, 4, 5 чоловік, попередньо погодивши з ними це, чи по телефону, кого ви знаєте в своєму районі. Це ваші друзі, ваші спільники. Я знаю, що в районах, на місцях ми дуже теж розрізнені. Я знаю, що нас порозтягнули, розтягали до різних громадських організаціях, до атошних організаціях, до волонтерських організаціях. Але всюди є порядні люди. І ми повинні об'єднатися тут, на місцях, бо інакше в нас просто-напросто країни не буде. Як ви відноситеся до Тимошенко? Як відношуся до Тимошенко, я казав, не дай Боже, вона стане президентом. Дивлюся на коментарі. За що він дякує Свободі, якщо вони не підтримали його люди? Можливо, Ріма, можливо, ви не уважно слухаєте, а можливо, я не чітко сформулював. Артем Семенихін дякував свободівським депутатам за те, що пішли його витягувати із КПЗ, куди його забрали поліцейські. Він дякував тоді Олегу, як Олега Тягнебока, Володимировича чи як? Ну, бо він дуже поважає цю людину. І, можливо, в них була частиною плана, що цей мирний марш, не знаю, скільки там було, 20, 40, 100 тисяч, була частина плана Артема Семенихіна. Можливо, вони виконували відволікаючий маневр для того, щоб Артем зміг поставити намет. Вибачте, буду так говорити, бо мене вже це нервує. Коли вони йому говорять, що любі люди вірять, просто відмовся від того тягнебока. Ну, я не дякую свободівцям, дякував свободівцям Артем. Добре, дивлюся. Що там ще є, хлопці? Що за суфльор під столом? Що за суфльор під столом, зараз вам покажу. Дуже хороше питання. У нас сьогодні відбувалася невеличка нарада. Давайте я покажу вам суфльора. Може, ще хтось із хлопців скаже пару слів. Це тячівці, давно ви їх не бачили. Тут нема випадкових людей, це всі люди пройшли з нами весь шлях 4-річної давності. По наметах, по різних подіях, по всьому. Можливо, це вас теж трошки надихне, тому що ми один одному довіряємо. Чому ми, коли палили шини, нас атакували і родичі влади, простолюді їх зазвичай називають тітушками, і МЧСовці, і Беркута з Ужгорода приїхали декілька бусами, і міліціонери місцеві. Але в нас було настільки все чітко злагоджено, випрацьовано на протязі декількох років, що ми знали, що треба робити кожної наступної хвилини. Якщо ви дивилися тоді той стрім, як горіли ті шини, вони під час першого штурму забрали в нас із загальної купи скати. І дуже зраділи, що ті два скати, які загорілися, будуть останніми. Але вони не вгадали, тому що в нахті скатів було ще на 3 сутки палити. Кругом адміністрації по машинах, ви то все виділи. План, тому я й говорю, якщо придумовувати якусь акцію, то її треба ретельно сплановувати і хто за що має відповідати. Дивіться, що було причиною того, що я так погано сказав про Артема Семенихіна. Ми були свідками, і дуже багато людей були свідками того, я переключу знову на себе. Коли ми стали в коло тоді з Артемом, коли ми зробили стрім, і тоді на ходу приймалося рішення, що робити. Я тоді запитав Артема, дивіться, ви не можете поставити палатку, у вас є дозвіл на акцію, акція сьогодні санкціонована, він каже, дозвіл є, а де він? В машині, а де машина? У Василькові за 20 кілометрів. Ну він треба, щоб він був тут, щоб ви в прямому стрімі включили і показали міліціонерам, що там дозволено нам поставити палатку. Ну якщо воно в машині за 20 кілометрів, дозвіл на встановлення намету, ну про що ми говоримо?
Тоді цей Паша, якого ви бачили, якого дуже побили і запшикали газом, каже: я їду, привезу, на метро буде довго, давайте на таксі. Разом сила, скинулися хлопці на таксі, але треба розуміти, що там, якщо було 500-600 чоловік, ну я не буду говорити, що була половина, третина чи 10% із БУшників, але чоловік 10-20 їх точно було. Якщо ви зі мною згідні, як думаєте, де ви тоді, вони тоді знаходилися? Та поміж нами знаходилися, коли вони побачили, що той Паша їде за 20 кілометрів у машину привезти той документ, який ми покажемо, і дасть нам можливість або поставити палатку, або всі в Україні побачать, що наскільки ті гандони, які відправили тих хлопців з міліції нам препятствувати, ну, порушують закон України на мирній акції. Той Паша відійшов там 100 метрів, Пашу сразу запакували, потовкли, потрубили. Оця халатність, ця необдуманість призводить до таких дій. Ви підставляєте людей, і дуже добре, що хлопці-херсонці знайшлися, що їх потім, так як ми думаємо, що на Майдані було тільки 100 чоловік загиблих, а виявляється, там ще багато є таких людей, що ніколи не зайшли. І дуже добре, що про це у прямому ефірі, де бачило 2000 чоловік, Саша сказав, що нас двоє є тут, п'ятеро наших загубилося. І це, ну, як мінімум, я так думаю, ну я в цьому не переконаний, але це треба робити завжди так. Ну, нам мало що дозволяють, але то, що дозволяють, якщо у нас є розум, то це треба використовувати і так треба діяти. А не прийшли, а де то, а де це, а що будемо робити, а давайте це робити, а той побіг туди, а той побіг туди. Я говорив, організація була ніяка і, ну, нема більше що про то говорити. Ще, може, хтось щось із хлопців скаже. Я, дивіться, я би хотів, ну, не було з нами пару місяців, це я кіборг. Я вітаю, значить, додати нічого. Іван усе так красиво розложив по полочкам. Нам усім тільки залишається чекати на ваші позитивні дії якісь, рішення. А в кожного є голова. Я думаю, що Іван так пояснив, що це всім ясно, що потрібно, як потрібно робити. І не піддаватися ні на які там якісь, не знаю, обіцянки тих, що вони там наверху сидять, що вони вже багато обіцяють і такого нічого не роблять. А що вони роблять, ви ж бачите всі по-своєму житті, по житті тих пенсіонерів, по ваших зарплатах і по тому, як, ну, життя в Україні падає різко і впало так уже, ну, майже ниже плінтуса. По поводу цього теж Ваня правильно сказав, поки будемо терпілами, будуть робити, що хочуть. Так що дивіться, думайте. Ми всі однодумці. Ми всі абсолютно і звані, і згодні, і будемо його підтримувати, і всі будемо в місці, і до кінця. Дивіться, це людина дуже скромна. Він постійно говорить, що йому нічого не треба. Вона декілька років провела на сході, це кіборг. Я просто хочу його попросити, він не хоче, можливо, цього говорити, щоб він звернувся до своїх побратимів, бо його позивний дід, і цю людину знають дуже багато добровольців, кіборгів по Україні. Я не спеціально до нього підходжу, у нас багато таких людей. У нас тут є волонтери, учасників АТО, є багато, великий відсоток з-поміж нас. Кожний має що сказати, а от Славік... Знаєте, що він говорить? Що йому нічого не треба, йому ніхто нічого не винен, він свій борг. Що міг зробити, викинув. Може, хоче звернутися до своїх побратимів, привіт передати. До побратимів, мені що... У нас є борг з вами перед тими нашими хлопцями, які загинули, перед їхніми дітьми. Щоб... Ну, звичайно, за своїх дітей також думаємо, щоб нормальна держава у нас була. Я чую десь, хтось там говорить із таких дуже вчених людей. Ну, я не вчена людина, я проста така, як і всі. У нас, хтось там сказав, немає національної ідеї. Національна ідея у нас на сьогоднішній час – будувати правову державу. Щоб були перед законом всі рівні, від президента і до пересічного громадянина. Коли в нас будуть закони, коли будуть законів всі дотримуватися, всі боятись, тоді в нас усе буде, повірте, не буде ні корупції, нічого не буде. Усе в нас буде от так. Це саме головне наша задача. І ви всі дорослі люди, я просто вам говорю, ну так просто, що ви собі думаєте, всі у вас голови є, будь ласка, задумайтесь і, ну, прикиньте собі. Що ви, я дуже дякую. Ну, це просто далі я не можу, бо тут не починаю кипіти, блін, не хочу, щоб не зірватися на мат. Як ви думаєте, ситуація критична, на чому їхнє життя?
Як допомогти торнадо? Одне запитання, на кону їхнє життя, ситуація критична. Нам дуже добре на це питання відповів Олександр в попередньому стрімі до того, як він впав, ну, як він отримав, мав приступ. Круглий стіл, всі повинні забути про будь-які чвари, об'єднатися, об'єднати людей. Оце, якщо ви не бачили, подивіться, він сам все сказав, як можна всім їм, і не тільки їм, а всім 8 тисячам добровольців, які тепер сидять по сфабрикованих справах, а ті, що розстрілювали Небесну Сотню, ті, що профукали два котли, продовжують наживатися. От, щоб допомогти тим усім патріотам України і тим сім'ям людей, яких вже нема, треба перемогти цих чортів, цю злочинну владу. Інакшого виходу нема. Людина сказала дуже важливі речі, вони теж привикли за свої слова відповідати. Вони завжди, от що він сказав, були прозорими, вони завжди всім все говорили відкрито в лице, але і вони говорять, що всім потрібно об'єднатися. От коли вони це говорили відкрито в лице, щиро, то влада зрозуміла, що в їхньому лиці для влади є велика загроза, і з ними розправилися. Тому, якщо хтось сподівається, що був активним, а тепер перестане це робити, бо зневірився і думає, що він, ну, буде жити спокійно, я маю на рахунок цього дуже великі сумніви. Або ми зрадимо народ України і будемо робити те, що потрібно владі, тоді в нас є гарантія, що нам за це нічого не буде. Або ми є в списку, якби, ненадійних, тому що в будь-який момент, через 3 місяці, чи через рік, чи через 4, якщо знайдуться такі люди, що піднімуть народ, то вони будуть знати, що ми будемо в числі перших. Так само, як і ті торнадовці, якщо їх все ж таки по амністії випустять. А в чому я дуже сумніваюся? Тому, щоб допомогти торнадо, і не через 6 місяців, не після виборів, не після того, як всі кандидати пересруться, як вибори не виграє. Ну, я не знаю, хто вірить у те, що можна сьогодні виграти вибори. Не вірю я і дивуюся з того, хто в це вірить. Виграти, змінити це все можна за місяць, якщо ми, ті, що тепер дивляться в першу чергу, бо ви про це знаєте, вірите, почнемо працювати. Не так, що зараз футбол, пізніше піду та подивлюся, та щось там зроблю. От думаєте про торнадо, то я знаю, що треба збирати гроші на торнадо. Усе, весь Фейсбук тепер кишить суд у такого добровольця, суд у такого добровольця, суд у такого добровольця. Карточка збираємо тим хлопцям, тим хлопцям, тим хлопцям. Ми з вами переключилися із збирання коштів в 2014 році на армію, для добробатів. Тепер ми збираємо кошти і ходимо по судах тим же самим хлопцям, які тоді лишилися живі, які не продалися, які боролися, які мають свою точку зору. Тепер ми всі до них ходимо туди. Не всі, частина нас ще є на волі. Але я вже говорив, що нас так само чекає така ж участь. Після виборів нас оголосять злочинними організаціями, і місце нам вже уготовано. Тому все треба вирішувати тепер до виборів, не військовим переворотом. Тому що я вже говорив про Яроша, вони будь-якого варіанту вони готові. Вони нам противоставлять, вони намалюють самі громадянську війну. Невже ви думаєте, якщо у Порошенка перед ним буде стояти якась загроза, що він змушений, ця жлобяра, віддати все і сісти у в'язницю, невже він не віддасть пів України Путінові для того, щоб правити другою половиною? Та віддасть, не сумнівайтеся, ці суки, вони маму рідну продадуть, а не те, щоб нас із вами всіх або почергово. Добре, друзі, дякую всім за увагу. Вибачайте, на чиї коментарі не відповів. Вибачайте, що не відповідаю на ваші коментарі безпосередньо під ними, тому що на всі не зможу відповісти, а якщо на один відповім, на другий – ні, це важко пояснювати. Ще раз вам дякую. З нами Бог. Слава Україні! Героям слава! Все, друзі, з Богом!